Чайковського «Гетя» буде русифікація в Національній музичній академії України. Студенти та викладачі прийшли під стіни закладу, аби вкотре за останні 11 місяців сказати керівництву академії. Російського імені в назві бути не може, тим паче в часи російської війни в Україні. Деталі від Олени Рібінської, вона наживо. Олено, тобі слово. Віталію, студенти та викладачі чинні, які нині працюють в Національній музичній академії України, яка поки носить ім'я російського композитора Чайковського, прийшли, і ті прийшли, які звільнилися, висловлюючи незгоду з діями трудового колективу, який все-таки проголосував, трудового колективу академії, проголосував, що поки прибирати ім'я Чайковського із назви не будуть. Тож вийшли з плакатами на мирний мітинг. Нині, якщо ви чуєте, вони співають пісень позаду мене, тут, до речі, чи повстанські пісні. Студенти нам сказали, що вони не хочуть, особливо у часи війни, щоб хоч якось їх порівнювали із Росією, адже консерваторія російська також носить у Москві ім'я Чайковського. І поспілкувалися ми з викладачами, які все-таки за 11 місяців боротьби написали заяву на звільнення, маючи за плечима десятки років роботи та своїх вчених ступенів. Що сказала одна із них? Давайте послухаємо. В наш час нашої вільної України, в час війни, бути з таким самим іменем, як Московська консерваторія. Ну, тобто це недопустимо. І недопустимо, що ми цілий рік наших спілкувань, намагань достукатися до адміністрації, ми не отримаємо жодного сигналу на діалог. Що нам сказали проректор з навчальної роботи академії, це те, що так, збори відбувалися і так було проголосовано, поки не прибирати ім'я Чайковського із назви Національної музичної академії України, бо імовірно, це питання не на часі і потрібно більш детально і поглиблено його вивчити. Надіслали, кажуть, певні запити звернення до органів, які мають прокоментувати ситуацію, оцінити ситуацію. І, власне, навіть Мінкульт вже відреагував на збори, на те, що більшість було проголосовано, поки залишне ім'я російського композитора Чайковського. Власне, що сказав проректор Національної музичної академії, пряма мова далі. Зміни назви закладу освіти, вони сьогодні можливі в двох аспектах. Перше, це рішення приймає конференція трудового колективу. Інше, якщо це питання буде врегульовано на державному рівні. Тобто створюється законопроект, який сьогодні знаходиться на сайті, його Верховна Рада має ухвалити, проголосувати. І тоді, коли буде прийнятий закон, академія, як вищий навчальний заклад, повинна, зобов'язана відреагувати і виконати всю нормативну частину. Ми в обов'язковому порядку будемо виконувати наказ Верховної Ради. Ну, а власне, у лютому Міністерство культури і інформаційної політики на чолі з Олександром Ткаченком, вони відреагували і внесли пропозицію, аби таки назву і ім'я Чайковського прибрали, поки відповіді від керівництва академії не було. Студенти ж кажуть, і викладачі, що не хочуть маркування себе як чогось пов'язаного із російським. Адже нагадую, що консерваторія знаходиться на Майдані. І це був один із форпостів і учасників усіх майданів, усіх революцій в Україні. І вони кажуть, нині особливо треба прибирати усе російське, особливо у культурній сфері, яка є також зброєю. Віталію. Дякую, Олена. Олена Рибінська, наша колега, розповіла про мирний мітинг під стінами консерваторії імені Петра Ілліча Чайковського. Там студенти і окремі викладачі протестують проти того, що в назві учбового закладу залишається ім'я Чайковського. Це останнє повідомлення станом на цю годину. Залишайтеся з П'ятим за кілька хвилин в інформаційному марафоні. Завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! 13 серпня 1961-го. За рішенням уряду Німецької Демократичної Республіки почалося зведення Берлінської стіни –
що остаточно розділило місто, поділене після Другої світової на дві частини. Для відвідин Західного Берліна громадяни Східної Німеччини потребували спеціального дозволу. Незважаючи на сувору заборону, протягом 17 років існування стіни до західної частини міста утекло понад 175 тисяч німців. Під час спроби втечі загинули майже 200 людей. Про те, як вирішувалася доля однієї з найбільших країн Європи у фільмі «Німецька трагедія» з грузинського документального циклу «Окупація». Автор проєкту Шота Малашхія. Дивіться. Ми працюємо на Східному фронті від 2014 року. Однак останні півроку виконуємо свою роботу завдяки вашим благодійним внескам. За час нашої роботи на передовій ми намотали десятки тисяч кілометрів. Подекуди це вже тимчасово окупована територія. Ми їздимо у саме пекло, де військові виборюють нашу перемогу. Ми їхали туди, де падають міни та гради, щоб показати вам справжню війну і справжніх героїв. І це завдяки кожній вашій гривні. Ми заправляли машину, винаймали житло і, звісно ж, везли бійцям смаколики. За півроку наших відряджень ви перерахували нам більше, ніж півмільйона гривень, щоб Україна та світ знали правду. Дякую. Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Говоримо про все, що відбувається в Україні та світі. Спілкуємося з нашими гостями-експертами. Зараз Олександр Демченко до нас долучається. Наш колега-журналіст із Донбас Реалі. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Пане Олександре, росіяни почали створювати масово фейкові сторінки українських воїнів. На ваш погляд, для чого вони вдаються до цього? Яку мету переслідують? Ну, дивіться, ця вся історія зі створенням фейкових акаунтів, розповсюдження зради серед населення вже ж не нова. Ми пам'ятаємо багато таких прикладів з 2014 року, з початку російської агресії військової на Донбасі, в Криму. Ми пам'ятаємо безліч таких прикладів, коли кумедних прикладів, да, коли росіяни скаржаться на ситуацію в Україні, вимагають там у якогось мирних переговорів чи чогось іншого, перекладаючи в Google перекладачах якісь повідомлення з російською українською мовою. Звісно, це все працює на деморалізацію населення. Причому ця вся робота на деморалізацію, вона ж, ми розуміємо, йде відразу на кількох напрямках, і інформаційному, і з створенням цих от фейків, і в тому ж числі і з застосуванням по мирним містам України артилерії, ракетних ударів. Тут очевидні ці цілі для того, щоб деморалізувати українське населення. Інша справа, що ми ж самі бачимо і по соціологічних опитуваннях в Україні, і по настроях людей, яких ми бачимо просто вживу навколо нас, і це і в майже у всіх регіонах України, навіть тих, які знаходяться недалеко від лінії фронту і найбільше страждають від цього, що їм ці заходи не дуже вдають.